Дев'ятий рік поспіль у кафе «Рівень» збираються мешканці мікрорайону Воля та школярі, аби провести андріївські вечорниці. Цьогорічне святкування почали із вшанувальної пісні у честь пам'яті наших захисників. Сьогодні у нас вечорниці такі трохи специфічні, пов'язані з подіями, такі, що у нас ще війна, все. Ми шануємо і співаємо пісні такі, які, ну, про наших хлопців, про наших матерів, все. Ну, а так на традиціях, що дівчата варять вареники, пампушки, сьогодні бачили галушки з маком, да, пироги печуть, оце все зносять на вечорниці, Мар'яна Адамович накриває свого боку столи. На це свято мешканці мікрорайону чекають з нетерпінням, бо ж саме тут вони можуть не лише поспілкуватися, але й повеселитись на славу. До гостин рівняни готуються заздалегідь, придумують навіть власні пісні. Ми залучаємо далеко небайдужих людей і саме ці мешканці чи жителі району Воля збираються тут, співають пісень, створюють розважальні заходи. І думаю, це добра традиція і поширення того, за що нам треба триматися. Не втримались від можливості відчути дух найбільшого передноворічного свята і сім'я Поліщуків, які потрапили на такі вечорниці вперше. Побачила, що відбувається таке свято Андріївські вечорниці і розумію, що це ж є давня українська традиція. Вирішили підтримати її всією сім'єю, тому що відверто не вистачає цього, не вистачає популяризації українських традицій. Українці зараз схильні приймати свята інших людей, але хочеться, щоб ми не забували, хочеться, щоб ми популяризували своє. Кусали калиту і співали пісні не лише дорослі рівняни. Найменші теж не пасли задніх. Учні третьої школи підготували для гостей цілу міні-виставу. Розказували вірші, гуморески і згадували славні народні пісні. Я дома святкувала андріївські вечорниці з мамою. І ми робили вареники з сюрпризами. Ми сьогодні прийшли сюди, щоб розказати шефам нашої школи про наші вірші і про те, які ми традиції. Ось так легко і невимушено різні покоління від онуків до бабусь і дідусів відсвяткували андріївські вечорниці у гостинах Мар'яна Годи. Що вкотре доводить – традиції об'єднують українців. Івана Власюк, Антон Пухов. Новини Рівного.